На слуху, на слуху програма на слухові ефірі. Я Ольга Ксьонс рада зустрічі з вами. Велику приватизацію перенесли на 2016 рік. Причому на кінець 2016-го, незважаючи на те, що державні підприємства називають джерелом корупції в Україні. Податки знижувати в Мінфіні поки що не планують, оскільки тоді треба знижувати і видатки. Що теж неможливо. Ну а дії національного банку призвели до того, що його вже називають регулятором життя українців, звісно, через девальвацію гривні і високі ціни. Отже, що робити з українською економікою, як все таки піднімати рівень життя українців, обговорюємо сьогодні. І ми запросили до студії Володимира Панченка, директора інституту імені Олександра Поля, члена економічного дискусійного клубу. Пане Володимире, здрастуйте. Доброго дня. А що все-таки з того, що потенційно буде продаватись, наприклад, можна було б не продавати, можна було б врятувати і, відповідно, наповнювати бюджети і залишити людям робочі місця? Насправді не треба продавати підприємства, які відносяться до виробництва енергоагрегатів. Тобто, це може бути це якби. Та той сектор, який є перспективним, який є прибутковим у кількох країн світу, ми володіємо унікальними до цього часу технологіями. Вони настільки складні, що їх не можуть опанувати багато країн, які б хотіли це зробити. Це не приємно, так. не ну це приємно, але це 30 років. Ми нічого не вкладаємо. От а до цього часу технології ці всі існують, тому ці підприємства не треба було б продавати. Що стосується Підприємств, які ну скажімо, не оголошені в цій приватизації, але повзуча приватизація, все таки відбудеться. Наприклад, укрзалізницю, якщо її приватизувати, то це буде неправильна, неправильна дія. Ну, ріше там буде специфічна приватизація. Ну, ми тільки що говорили про той те ж, теж саме прибуткове підприємство. Окей, воно перебуває у старій технології, але треба просто порахувати. Тобто, якщо через 5 років це підприємство вже не буде давати да прибуток Наприклад, Одеський Припортовий, тому що там сировина хімічна буде дуже, дуже дорога, цей природний газ. Ну тоді треба його продати. Це дійсно хазяїн так і повинен поступити. Якщо є хтось, наприклад, це той, хто виробляє газ, і в нього це буде, скажімо, дешевше йому обходитись. І він хоче це купити, окей. До речі, таке було. У приватному секторі, коли було багато підприємств, які переробляють хімічні речовини, там пластик, то їх продавали і купували їх перш за все араби. Тобто, це компанії, які вибудовували вертикальний холдинг, вони мають сировину вуглеводну, нафто, нафтогазову, відповідно. Вони цю сировину можуть по вертикальному ланцюжку перетворювати у якийсь виріб, отримувати додаткову вартість. Оце нормальна. Нормальні нормальні продаж а у нас бізнес не бу... виходить і вигідним і для інвесторів. інвестувані чим не відрізняється. Держава повинна мислити як... Але я думаю, з приводу округ пане Володимире, коли згадуєш вагони, навіть купе, абсолютно в якому немає вентиляції у спеку, і ну просто це неможливо описати на що схожі наші пасажирські вагони, то я вже думаю, може справді комусь інвестору продати. Чому ви назвали його серед тих, які можна було б не приватизувати це підприємство? Інвестору можна продавати, якщо це робиться продумано. Оскільки у нас держава ем, належить нам, то це повинно бути зроблено публічно. Якщо є Deutsche Bahn, наприклад, німецькі залізниці, які хотіли б це купити, треба чітко сказати: ми хочемо продати це Deutsche Bahn. Дойчибан повинен чітко сказати, які інвестиційні зобов'язання буде, буде нести. Тобто 3 тисячі локомотивів потрібно залізниці для того, щоб виконувати хоча б той рівень вантажу і пасажироперевезення, який вона виконує. Кожен локомотив коштує більше ніж 3 мільйони доларів. Тобто, це в будь-якому випадку 10-15 мільярдів доларів інвестицій, які могли б зайти у сектор важкого машинобудування. Так. Уявімо собі, що вона куплена Deutsche Дойчібан Deutsche купить звичайно Локомотиви, догадайтесь з двох раз, чиї чи вони будуть українськими. От слухачі, скептики, які знають цей сектор, можуть сказати: так в Україні вже не виробляються локомотиви. В Україні вироблялися дуже гарні локомотиви. До цього часу є можливість виробляти двигуни для локомотивів. Коротше кажучи, є, є ці можливості. Уявімо собі, що 50% від тих той необхідності купівлі локомотивів залишилось би в українській промисловості. Хай би це було 5-7. Мільярдів доларів. Ми сьогодні кажемо, що для нас там рятівним є кожні там 500 мільйонів доларів, які нам кожен квартал дають там під якісь жахливі умови міжнародні організації. а Тут 5 мільярдів доларів, які можуть зайти в нашу промисловість і створити робочі місця. Ну по створенню робочих місць, щоб ми розуміли, одне некваліфіковане робоче місце, наприклад, це. Намет там чи якісь там мала архітектурна форма ларьок, Він може коштувати, наприклад, тисячу доларів. Ну, щоб сварити це робоче місце. Зрозуміло, да, треба зробити цей намет чи ларьок. Кваліфіковане робоче місце воно коштує 100-200 тисяч доларів. Тобто, в будь-якому випадку, навіть якщо говорити про ці 5, 5 мільярдів доларів, то це було б створено півмільйона робочих місць. Півмільйона висококваліфікованих угу. робочих місць про це можна говорити, тому. От вам приклад того, де беруться гроші. Таких прикладів безліч, і вони пов'язані з приватизацією. Ну, але Тому і я... наші я не уявляю нашого українського інвестора, який захоче, умовно кажучи, купувати таке підприємство і створювати ось такий цикл, про який ви говорите. Є там, дуже заб... багато таких бажаючих у нас, і наприклад, ну, добром, які хотіли... сказав, що треба усунути від великої приватизації олігархів. Ну, а, хто збирається? тоді буде купувати. Тому... Кому він збирається продавати продавати Укрзалізницю? Ну, є два покупці: Дойчебан і російські залізниці. Все, крапка, більш немає. Про що ми говоримо? Це взагалі якби нонсенс, те, чим займається економічний блок. В будь-якому випадку треба говорити про якихось великих покупців. Чомусь, коли ми говоримо про той вже якби сто разів згадуваний Одеський припортовий, всі знають, хто його може купити. А коли я говорю, що залізницю можуть купити два гравці, Стратегічні інвестори, ми чомусь про це не говоримо. Давайте поговоримо і поговоримо, на яких умовах вони, вони це куплять. Добре, але якщо трошки відійти від питання приватизації, хоча воно справді дуже цікаве, нам важливо створювати робочі місця. У нас в нас катастрофічна ситуація з роботою, з доходами. Чого взагалі починати? І чи зараз із чогось починається? Ви сказали, що одне кваліфіковане робоче місце коштує 120 100 тисяч, тисяч, доларів, 100 тисяч, 100, 200 доларів. тисяч доларів. Так, якщо це, наприклад, в автомобільному. секторі. ж тоді секторі. відкриє так підприємство? Ну, відкриє підприємство той, якому це потрібно. Тобто, якщо на сьогодні говорити про потенціал України, Україна може і повинна і стане, я надіюсь, після відходу цього з уряду цього економічного блоку? І приходу нового вона стане майданчиком європейським майданчиком виробничим. Звичайно, це не буде першого світу виробництво, це буде виробництво так званого другого світу. Тобто, ми будемо або робити нехитрі складальні виробництва, або будемо робити складальні виробництва плюс частково виробництво комплектуючих, і вже згодом, через 10 років, ми будемо повернемося до тої можливості, коли ми будемо робити пов. Цикл. Ну, нові повноцінні продукти неможливо буде робити. Наприклад, ми говорили про локомотиви, чи про вагони, чи це трамваї, чи це тролейбуси, чи автомобілі. От, ну, тому. Створити робочі місця перш за все треба змінити парадигму. Нам не можна говорити, дозволяти собі, що ми аграрна країна. Ми не є аграрна країна, і ми не можемо бути аграрною країною. От уже це відомо, і ми провели недавно форум. Відомо, що країна, яка деіндустріалізується, вибирає знищення промисловості, втрачає більше 20% Але зараз населення. агросектор в нас фактично номер один, це те що Агросектор розвивається. як номер один може дати по максимуму 15 мільярдів доларів виручки на рік. 15 мільярдів при тому, що там дуже велика складова імпортна. У нас завозиться топливо. У нас завозиться вся хімія, завозиться посівний матеріал. все у нас завозиться. Наприклад, категорично заперечує міністр фінансів про те, що спеціальні економічні зони неможливо створювати. Я гарантую вам, що буде додатково створено 10 тисяч робочих місць. Буквально протягом двох років. Після того, як буде відкрита чи заново відкрита спеціальна економічна зона у Закарпатті. Просто от давайте можемо сперечатися по чи як там битися об заставу із міністром економіки міністром фінансів. Якщо вони це зроблять, буде 10 тисяч робочих місць у Закарпатті. і не треба боятися, що якась територія отримає раптом якусь можливість. Якщо вона отримає раптом якусь можливість, то це викличе заздрість інших регіонів, які захочуть цю можливість використати. Ну, так, Якщо до того люди, наприклад, виїжджали на заробітки, а тут вони залишаться і будуть працювати в себе і сім'ї ти... будуть залишатися разом, а не я ви цю жити історію, в начебто, зняли з язика, тому що до 2005 року, поки Віктор Пінзенник не закрив цю е, спеціальну економічну зону, я не є пропагандистом конкретно цієї зони, але я навожу приклад. Бо далі буде приклад негативний, коли де небудь в Житомирській е, області скажуть, ми відкриємо там спеціальну економічну зону. Оцей момент. Міністр фінансів, міністр економіки повинен сказати ні тому. Що, а тому що у вас немає ніяких умов для цього. Закарпаття знаходиться на кордоні з чотирма країнами. Там е головне зробити логістичну їм можливість перекидати відразу все на експорт, зробити експортно спрямовану зону. Де всередині Житомирської області з відсутністю кваліфікованих кадрів, з віддаленістю від цих е від кордонів, від ринків збуту, від е стратегічних інвесторів, де там можна робити. Там що, треба заборонити. Там? А у нас, як правило, робиться так: приймається рамковий закон. Про спеціальну економічну зону. Про це піаряться всі два місяці. А потім кожен район Житомирської області починає подавати, бо вона же ініціатива знизу повинна бути, починає подавати, значить, через корупційні некорупційні можливості, домовляючись з кимось в кабміні. Давайте відкриємо у нас спеціальну економічну зону. І всі розуміють, що це тільки просто повинна бути дірка в митниці. Цього звичайно не треба робити. Але повертаючись до тих гастарбайтерів, люди жінки особливо були щасливі. Ми, коли почали відкриватися там підприємства, чому тому, що тисячі чоловіків, які там пили працюючи, утворювали нові шлюби, от, що не є секретом, розвалювалися сім'ї. Раптом ці чоловіки почали повертатися на заводи. Таке було, і таке буде, таке станеться. І 10 тисяч робочих місць для закарпатського регіону висококваліфікованих. Повірте, це дуже це дуже багато. Так само. Коли ми говоримо про фінансування, наприклад, президент об'явив, що треба 10 мільярдів гривень дати на відновлення Донбасу, от це трагічна новина для мене, як для аналітика. Чому тому що я розумію, що треба відновлювати Донбас, але ще там треба 40 мільярдів гривень додати, і міжнародні донори дають. Таким чином, 50 мільярдів гривень буде вкладено в старий технологічний уклад, у те, що відновлювати вже не. Неможливо ну, Почекайте, Тоді Без... давайте побачимо, що вкладено. Ну напевно, щоб оновлювати цей то технологічний. Ви бачили вклад? проекти, і я їх не бачив, і ніхто їх не бачив. Поки не не побачимо проєктів, не можна робити ніяких вкладень. Саме тому вкладати треба це один із способів. Ми кажемо, як створювати робочі місця. От давайте порахуємо там 50 е, мільярдів гривень. Це е, скільки 2 е, мільярди. 2 мільярди доларів це получається 20 тисяч робочих місць. Так, 20 тисяч висококваліфікованих. Якщо ми говоримо про менш кваліфіковані, це буде там 100 тисяч робочих місць. От вам 100 тисяч робочих місць. Де ми їх будемо створювати? Ми зараз її будемо закопувати в якісь ці неіснуючі шахти. Так що ми отримуємо, Колись А це війна... виробництво реально там можна було б створити. Добре, а не а треба який там створювати? Завод а не треба там створювати? в Дніпропетровську. Зараз в Дніпропетровці кажуть на Донецьких. Понаехали, а я їм кажу, ребята, не понаехали, а це. Ваші э, любимі э, ці спів, співгромадяни. Чому? Тому що вони активні, вони вдарені життям, да? кожен з них втратив бізнес, кожен з них втратив э, будинок, дехто втратив родину. Вони дуже активні, вони дуже креативні, вони є тими э, якби емігрантами внутрішніми, які будуть рухати цей регіон. Тому кожен в Херсоні чи у Львові повинен э, за Донецького боротися. І треба зібрати цих Нецьких і їм зробити проекти уже у новій економіці, зробити проекти інноваційні, а не пробувати відновити щось там. Там треба відновлювати знову ж таки те, що можна відновлювати. Ну неможливо розгромлені якби регіони по-справжньому зробити комфортними для життя. Ну, відновити інфраструктуру, Інфруктуру Павло так? Шеремета, бувший міністр економіки. Він приводив, привозив спеціалістів пару років тому спеціалістів по старим індустріальним районам. Так, от статистика є такою: 90% індустріальних районів чи це буде Детройт, чи це буде в Бельгії, там вугільні чи Вельзасі, Лотарингії, якісь металургійні регіони вони не відновлюються. Це неможливо. Розумієте, навіть якщо вони не зазнали бомбардувань, як це було в Донбасі. Вони не відновлюються. Ну я думаю, тоді б нам, принаймні, західні наші донори, наші кредитори про це б сказали. Як мінімум, наші західні донори вважають, що у нас є своя голова на плечах, і вони, Але вони роз... дають нам гроші. Вони дають нам гроші, потім ми їх неправильно використовуємо. У нас нічого не виходить. Ми знову приходимо за грошима. Вони кажуть, слухайте, ми вам тільки в минулому році дали. Чому ви не створили 100 тисяч робочих місць? Це був Володимир Панченко, директор інституту імені Олександра Поля і член економічного дискусійного клубу Спасибі за цікаву розмову. Дякую всім, хто був з нами. зустрічі. На слуху, на слуху.